Вітаю в ефірі новини на відкритому у студії Аліна Мирко. І про головні події п'ятниці від журналістів телеканалу «Відкритий» дивіться просто зараз. Новорічний подарунок проїзд у Дніпрі все-таки здорожчає. Операція «Ялинка», інспекція з благоустрою разом із журналістами перевірили ялинкові базари міста. Новорічний трамвай, він вийшов на перший маршрут у Дніпрі. Рослини прокидаються. Через теплу зиму в ботанічному саду ДНУ заквітла калина. І про це все більш детально. Блокували діяльність мережі залів гральних автоматів. Правоохоронці Дніпропетровщини провели спільну спецоперацію. Вони відпрацювали понад 300 адрес, де був доступ до азартних ігор. Під час обшуків вилучили майже 2,5 тисячі комп'ютерів, більше ніж 100 ігрових автоматів та гроші. Тривають слідчі дії. У Павлограді патрульна поліція при огляді автомобіля, який порушив правила дорожнього руху, вилучила зброю і наркотики. Правоохоронці виявили пакет з кристалічною речовиною, схожою на амфетамін, і з гортки з речовиною, схожою на канабіс. Також знайшли ножі, биту і гранату. Місцева прокуратура відкрила кримінальне провадження. Раніше чоловік вже притягувався до кримінальної відповідальності. У неділю, 22 грудня, на Дніпропетровщині відбудуться вибори у 5 нових об'єднаних громадах. Ще в 3 пройдуть до вибори депутатів. Працюватимуть 47 дільниць, на них чергуватимуть по 2 поліцейських. У резерві 100 бійців спецпідрозділів, 60 працівників Нацгвардії України, посилені слідчо-оперативні групи, додаткові мобільні наряди. Ми вважаємо, що вибори пройдуть без правопорушень, оскільки ніяких підстав немає для того, щоб такі порушення відбувалися. Агітація проводиться зараз законно, і сил засобів поліції достатньо для того, щоб тримати правопорядок і тримати ситуацію з виборами в законному руслі. У Дніпропетровській облдержадміністрації вперше зібралася інвестиційна рада. Вона об'єднала понад 30 представників підприємств регіону. Вони разом з обласною владою працюватимуть над покращенням бізнес-клімату в області. Про це далі в сюжеті. У залі засідань підприємці області готуються до першого зібрання інвестиційної ради. За круглим столом вони говоритимуть про співпрацю з обласною владою, аби разом покращити життя в регіоні. Мають амбітні плани щодо усіх галузей від IT-технологій до сільського господарства. З одного боку, це нові проекти, це проекти з державою. З іншого боку, це залучення інвестицій саме в галузі економіки, які сьогодні працюють, які сьогодні створюють реальний сектор економіки. Голова облдержадміністрації представив декілька напрямків роботи з бізнесменами. І кожен член ради може обрати для себе той, який найбільше до смаку. Ми зі своєї сторони хочемо внести свою частину в плані інвестицій в IT-індустрію. Потому что IT-индустрия на сегодня представлена в Днепре большим количеством компаний, большим количеством IT-специалистов, и на сегодня это 3% ВРП нашей области. Одним словом, влада шукає гроші для виробництва, розробки технологій та екологічних проєктів на місцях. Підприємці підтримують такий формат співпраці, але й нагадують про проблеми. Плани IT всі хороші, все хорошо, IT я повністю за. Но ситуація така, як, к сожалению, іноді буває, що от в зв'язку з тими проблемами, які виникають, ну не тільки в нашій області, в країні, от, наприклад, там, з такою болезнью, як африканська чума, ми можемо остатися взагалі без производства свинини і сала. Інвестиційна рада має стати інструментом залучення і захисту інвестицій. А задача влади – не заважати, а сприяти підприємцям. Це, власне, велика сила і великий інтелектуальний ресурс, який нам допоможе, я дуже сподіваюся, побудувати нову область з оновленими виробництвами, з оновленими екологічними підходами до створення нових підприємств. Нова інвестиційна рада збиратиметься щонайменше один раз на півріччя. Аліна Мирко, Євген Коденцов, Open News, телеканал «Відкритий». Козацький курган у селищі Обухівка можуть знищити, так вважають місцеві мешканці. Вони благають владу зберегти історичну пам'ятку. В ситуації розбиралася наша знімальна група.
Цей пагорб називають козацьким курганом. Пан Станіслав впевнений, його хочуть знести, аби на цьому місці щось побудувати. Дивлячись на те, що це історична спадщина, що це козацька спадщина, цей курган розданий на земельні ділянки під будівництво. Проблема з'явилася ще рік тому. Тоді у соцмережах місцеві написали, що у кургану з'явився власник. Споконвіку тут завжди у нас грали діти. У нас тут зимою повністю, як кажуть, можемо сказати, такий місцевий Діснейленд. Тут діти спускаються на санках цього кургану. От ми всі знали, що це курган ще за пам'ятних часів. Що тут не можна було навіть представити, що хтось може на нього посягнути. У Обухівській селищній раді відкидають усі звинувачення активістів. Виправдовуються, за роки незалежності України так і не створили генерального плану місцевості. А розробка такого документу занадто дорога. Та нема такого, нічого не робилося, ні план розвитку, ні планів ніяких, ні плану зонування. Чому ми почали цю роботу робити? В інституті землеустрою я був з директором особисто балакав. Вони, в їх є ліцензія на виготовлення має встановлення, теж це десь порядка 400 тисяч. Молода дівчинка нова, ми з нею общалися, десь теж ще 400 тисяч. Ну, після того, як буде генеральний план, вона так не скажу. Правильно? Це зрозуміло, але ви кажете, що ці питання з 2015 року тягнуться. Так, вони тягнуться. Місцеві кажуть, не дадуть зруйнувати курган і готові виходити на акції протесту. Аліна Авраменко, Олександр Петров, Open News, телеканал «Відкритий». 90 років виповнилося коксохімічному виробництву Дніпровського металургійного заводу групи DCH Олександра Ярославського. Ювілей відзначили урочисто. На свято запросили усіх працівників – і ветеранів праці, і молодих спеціалістів. Про історію заводу та його сьогодення – далі у сюжеті. 19 грудня 1929 року коксохімічний цех заводу Петровського видав перший кокс. Тверде паливо, без якого неможливо уявити металургійну промисловість. З того дня і почалась історія заводу. Тисячі робітників щоденно розвивали та удосконалювали підприємство. І саме завдяки плідній праці колективу завод вийшов на міжнародний рівень. До 90-річчя виробництва нагородили ветеранів праці. Серед них і Віктор Павлович. Чоловік віддав заводу 38 років. На святі зустрівся зі своїми колегами. Приємно і дуже радий. Ми відмічали і 75 років заводу, і 80, і 85, і це 90. Може, теж та ж живемо. Коксохімічний цех – це понад 600 працівників. Є серед них і молоді спеціалісти, які зараз розвивають підприємство. Ну, моя трудова біографія состоялась. Я це все, чого я достиг в житті, все, що я маю, все, що у мене є, включая собственну сім'ю, це все достиження цього підприємства, це все якби зроблено тут, достигнуто тут. Небагато підприємств регіону можуть похизуватись таким почесним віком. Керівництво коксохімічного виробництва впевнено, що 90 років – це здобуток, адже є досвід, аби розвивати завод і надалі. Підприємство себе буде почувати прекрасно, якщо в цьому ж віці займатися омолодженням організму. Це капітальний ремонт, це модернізація обладнання і так далі. Що ми зараз і робимо, навіть в це не столь легке час для металургії. За обсягом виробництва підприємство серед лідерів коксохімічної галузі країни. За 2018 рік ДМЗ виготовило понад 600 тисяч тонн коксу. Хочу отдельно отметить, что с приходом группы DCH Александра Ярославского наше предприятие получило действительно вторую жизнь. Реализуется крупная инвестиционная программа, она рассчитана на несколько лет, и конкретно по коксохимической площадке только в этом году була капітально отремонтирована коксова батарея номер 5. У планах підприємства – оновлення пічного фонду цеху. Це покращить якість продукції та зменшить викиди в повітря. Тетяна Остролуцька, Олександр Вернигоров, Open News, телеканал «Відкритий».
На Дніпропетровщині головних лікарів тепер призначатимуть по-новому. У комісії, яка обирає лікарів, нові обличчя. Тепер у ній – медики, громадські активісти та представники обласної ради. Про це детальніше розкаже голова Дніпропетровської обласної ради Святослав Олійник. Сьогодні він у нас в студії. Вітаємо вас, Святославе Васильовичу. Вітаю. Тож розкажіть, як тепер обиратимуть головних лікарів? Власно кажучи, крім того, що змінилися там персональний склад цих конкурсних комісій, ми пропонували ввести певні додаткові критерії. І цим першим з цих критеріїв для номінантів на посаду головного лікаря є критерій економного витрачання бюджетних грошей. Справа в тім, що медицина в нашій країні є фактично з фінансової точки зору є такою чорною дірою. Туди вилітають, наприклад, в нашій області більше 3 мільярдів гривень. Це надзвичайно великі гроші. Але я не думаю, що наші люди задоволені тими послугами, які медичні заклади врешті їх надають. А відповідно, ми хочемо, щоб було перше чітке розмежування безкоштовних медичних послуг і платних медичних послуг. Статистика нам сьогодні показує, що більше 70% людей, які звертаються до лікарів, вони платять якісь гроші в лікарнях. Кому платять, за що платять, ніхто цього не знає, не розуміє. Тому що офіційно у нас наче медицина безкоштовна. От ми хочемо провести чіткий розподіл, що ця частина медицини, вона оплачена з бюджету за гроші платників податків і вона є гарантованою Конституцією безкоштовною частиною медичної послуги. А от ця частина інша, і там є відповідний перелік, це і там стоматологія, і інші. Я не буду зараз перелічувати, але в кожній лікарні є перелік тепер є перелік, після того, як затвердили його на сесії в обласній раді, перелік госпрорахункових послуг. Там, де ми даємо можливість не якийсь там корупційний спосіб брати ці гроші, а в легальний, офіційний спосіб, нехай там будуть оформлені, в тому числі з числа лікарів, там приватні підприємства і так далі, які офіційно можуть брати гроші за медичні послуги. От це просто повинно бути чітке розмежування. Ці списки пацієнти можуть десь побачити в медзакладах? Чи, можливо, на так, сайті ми, якомусь? По-перше, навіть ще й в перед тим, в принципі, ці списки повинні і зараз висіти в лікувальних закладах. Ну, ще поки що не висять. Так, да, ми будемо просити обласний облздрав проконтролювати, щоб в кожній лікарні у нас була відповідне роз'яснення, дошка така, ну, інформаційна, де платна частина, де безкоштовна частина. Будемо це, я думаю, що з нового року впроваджувати достатньо так, імперативно. Повертаючись до конкурсу головних лікарів, які вимоги до учасників? От хто такий головний лікар на сьогоднішній день? Це і не лікар, і ще не менеджер. Це така собі універсальна людина, яка повинна і медперсонал, і господарську частину, і ще й лікарський процес якийсь врачебний там контролювати. Значить, ми хочемо навести тут теж певний порядок. Все ж таки головний лікар – це, в першу чергу, це менеджер, який обслуговує достатньо серйозне підприємство, велика кількість людей. І він повинен бути компетентний в медичній частині. На серйозну позицію на сьогоднішній день це точно вийде фігура фінансового директора. Зараз такої фігури немає. Вона скромно називається економіст, він наче є в кожній лікарні, але чим він там займається, не зрозуміло. Але нам потрібен фінансовий директор, який точно буде відповідати за рух грошей в цьому лікувальному закладі. Рух як бюджетних, так і позабюджетних грошей тих, які лікарня прийняла на госпрорахунковій основі. Значить, цей фінансовий директор нас навіть більше цікавить, ніж головний лікар. Саме чому? Тому що головний лікар – це все ж таки вертикаль Мінздраву, і нехай вони професійні якості лікарів самі забезпечують відповідно до тих можливостей освіти, які сьогодні існують. Нас цікавить економічне ефективне використання грошей. І відповідно нас цікавить більше фінансовий менеджер. А чи є вже такі менеджери? Вони сьогодні є економістами, називаються в лікарнях. Ми цю штатну одиницю перейменуємо в фактично. І він буде головним лікарем? Він буде фінансовим директором, займатися фінансами клініки. А головний лікар
який буде забезпечувати медичну частину, медичний процес. Тобто буде дві головні посади в лікарні? Фінансовий директор – це буде той, хто займається фінансами. І він нас цікавить, я ще раз кажу, як розпорядників бюджету більше, ніж головний лікар. Нас фінанси, економічне їх використання цікавить більше. Тому він що... буде десь звітувати, так, в департамент? А ми його, зрозуміло, звичайно, коли він вже дотичний до бюджетного потоку, він вже знаходиться під, буквально починаючи від Держаудитслужби і закінчуючи нашим, наприклад, обласним аудитом, який ми теж здійснюємо відносно руху фінансів. Так що ми фінанси різними способами контролюємо, і я вже не кажу про правоохоронні органи. А наша задача, щоб ці фінанси працювали максимально ефективно. Чи за новими правилами вже обрали когось? Триває конкурс на дві там чи кілька лікарень. Крім цього, є ще такий процес, що у нас близько 30 лікарень передається в територіальні громади. Вони зараз їх приймають на місця. Це міста там Нікополь, Марганець, Покров там і так далі, населені районні центри. І ми при передачі цих лікарень теж сказали місцевим радам про те, що коли ви прийміть на баланс своє майно, і тоді самі призначите туди головного лікаря, за тому числі з дотримання тих критеріїв, про які я казав, але частина буде призначатися вже комісіями отих міських відповідних територій, куди ми передаємо лікарні так званої первинної чи там вторинної цієї ланки. Дякуємо, що завітали до нас у студію. І в нас в гостях був голова Дніпропетровської обласної ради Святослав Олійник. Дякую. У Дніпрі нагородили технікуми та коледжі за спортивні досягнення студентів. Враховували участь у молодіжних чемпіонатах, змагання у складі збірних України та персональні спортивні перемоги. Подробиці – далі у сюжеті. Вже 10 років транспортно-економічний коледж у трійці спортивних лідерів Дніпра. Цьогоріч навчальний заклад посів перше місце у міському спортивно-оздоровчому конкурсі. Студенти коледжу найбільше полюбляють баскетбол, волейбол та легку атлетику. Цей рік був дуже напружений для нас. Бачите, ми обрядили монтажний коледж всього на 300 очков. Дуже приємний сюрприз в кінці уходящого року. Найвища сходинка і в коледжу технологій та дизайну. Тут займається спортом кожен четвертий студент. Деякі з них виборюють призові місця на чемпіонатах України, Європи та світу. Спортивну підготовку ми стараємося тримати на високому рівні, оскільки мало студентів у нас в нашому коледжі. Багато з них мають не основну групу для уроків фізкультури. Стараємося їх підтримувати, мотивуємо. У міській раді кажуть, спорт стає дедалі популярнішим серед молоді. Наразі у Дніпрі кожний п'ятий студент технікумів та коледжів захоплюється спортом. Рівень спортивної роботи в нашому місті отримав достойну оцінку не тільки в нашому місті, нами. Ми завжди гордимося, це ж наш міст, але це відмічають всі гості нашого міста, а найголовніше – міжнародна спортивна у фізкультурному конкурсі взяли участь понад 20 коледжів та технікумів Дніпра. Переможцями стали 6 навчальних закладів. Олександра Філієв, Генко Денцов, Open News, телеканал «Відкритий». Зі спортом товаришувати, здоровим бути. Футболісти-п'ятикласники спортивної школи номер 2 перемогли у міському турнірі з міні-футболу. На тренуваннях юних спортсменів побувала знімальна група «Відкритого». Вадиму 11 років. На футбол його привів батько. Хлопець не уявляє свого життя без шкіряного м'яча. Тренується по 1,5 години 4 дні на тиждень. Мріє стати відомим спортсменом, але займається не тільки заради слави. Я займаюся спортом 6 років, тому що мені подобався футбол. Я займаюся іменно в цій команді, тому що тут грали мої друзі. Тренер не нахвалиться своїми вихованцями. Каже, у дітей серйозні наміри. Зараз вони готуються до чергових змагань всеукраїнського турніру в Маріуполі. Планують на наступний рік грати чемпіонат України вже в парі з 2007 роком. Тобто 2008 року і 2009 року команди у нас неплохі зібрані, тому плани на майбутнє у нас такі, будемо говорити, приємні і сподіваємося
повторити результат минулого року. Футбольна секція безкоштовна. У команду набирають спортсменів від 6 років. Кристина Малікова, Андрій Лата, Open News, телеканал «Відкритий». Операція «Ялинка». Інспекція з благоустрою разом із журналістами проінспектували ялинкові базари міста, аби дізнатися, чи всі продавці мають документи та чи всі дерева чиповані. Деталі від наших журналістів. Напередодні Нового року у Дніпрі посилили контроль продажу ялинок. Інспекція з благоустрою перевіряє ялинкові базари. У продавців має бути дозвіл на торгівлю, накладна на ялинки та документи на оренду землі. В іншому випадку... За незаконну торгівлю ялинками підприємцю загрожує штраф від 800 до 1300 гривень. На одному з ялинкових базарів зустрічаємо продавця, у якого чипи на ялинках відсутні. Чоловік відмовляється коментувати на камеру, але запевняє, має дозвіл на продаж. Що це случилось? Ёлки без чипів, ми вже наблюдаємо, де ваші чипи. От, будь ласка, документи є. Пускай подивимося. Інспектор зразу викликає поліцію для з'ясування всіх обставин. Сполоханий продавець відразу знаходить чипи і виправдовується, мовляв, не встиг повісити, бо їх щойно привезли. На інших точках документи були в порядку. Раптова перевірка їх не злякала. Гурген продає новорічну хвою 8 років. Каже, чіпування вели вже як 3 роки. Чипи заспокоюють покупця, дерево продається легально. Все штампіровано, тобто, якщо пробити штрих-код, то базі України видає, що ялка срублена законно. На кожній ялці ще є клеймо з лісництва. Перевірити ялинку можна самостійно. Достатньо зайти на сайт Державного агентства лісових ресурсів, натиснути на кнопку «Перевірка новорічних дерев» та ввести номер, що вказаний на чіпі. Номер чіпа, його можна вбивати без букв, просто номерами. Вбиває цей номер, воно прогружає і вибиває. Тобто серію, породу і происхождение непосредственно этой ёлки. Все дуже просто, делается за 2 минути. Тобто це кожен чоловік може зробити, маючи смартфон, планшет, що угодно. Микита Доброславський, Олександр Вернігоров, Open News, телеканал «Відкритий». Новорічний подарунок – проїзд у Дніпрі все-таки здорожчає. Відповідне розпорядження підписав міський голова Борис Філатов. Тепер у трамваях, тролейбусах та метро доведеться платити не 4 гривні, а 6. Проте з якого саме дня підніметься ціна, поки що остаточно невідомо. Новорічний трамвай, він вийшов на перший маршрут у Дніпрі. У дизайні – малюнки та написи з привітаннями. Святковості додають і гірлянди, які засвічуються в темний час. Напередодні зимових свят так прикрашають кілька машин вже четвертий рік поспіль. На казковий трамвай дніпряни реагують з посмішкою. Дуже красиво, це таке якесь ярке пітно, разнообразие для міста, створює новогоднє настроєння. Звісно, він новогодній, красивий. Я думаю, що людей привлекає, особливо дітей, на ньому покататися, чого ні дітей, тим більше праздник почувствувати. Повинна ж бути радість житті, хоч і дітей, немножко. Він дуже крутий, сказочний, напоминає сказку. Звісно, подобається, коли украшають, коли чувствується праздник. Це всім подобається, праздничне настроєння. Рослини прокидаються. Через теплу зиму природа переплутала пори року. У ботанічному саду ДНУ на незимову теплу погоду реагує цвітінням калина. Однак фахівці наголошують, таке пробудження на рослинах позначиться негативно. Адже вони витрачають сили, необхідні їм для виживання в холодну пору. Якщо зима не вступить у свої права, рослини можуть загинути. В этом году необычайно теплая зима, то есть декабрь месяц, температуры не опускались практически ниже критических, поэтому сейчас повышенная влажность, были осадки, соответственно. А перед этим был практически сухой сентябрь, практически сухой август, и, соответственно, растения восприняли это как сигнал к возможному росту. Ну вот один из таких видов, который сейчас начал расцветать в ботаническом саду, это калина фарерская или калина душистая. Детальніше про погоду після новин, а в мене на цьому поки що все. Більше новин читайте на нашому сайті opentv.media. Залишайтеся з відкритим і до зустрічі у наступному ефірі.